Антон мені заздритиме, коли дивитиметься, звичайно ж, так десь поза кадром це відео і цю розмову, тому що я зараз в компанії найкрасивіших представниць жіночої статі. Так, Антон, я про Таню і про народну артистку України, естрадну співачку, благодійницю. А також, от я на цьому хотів би зробити акцент, лауреат ордену Святої Варвари Наталя Бучинська. Вітаю вас, вітаю всіх, доброго ранку. У 27 років ви стали наймолодшою артисткою в Україні, яка отримала звання народної. Так. Вам пригадується цей момент, коли ви отримали цю нагороду? Що тоді думали? Ну, звичайно, це такий трепетний момент, це дуже відповідальний момент, ну, це високе звання. Це високе почесне звання, і хай воно у 27 років. Я дам відповідь словами Юрія Євгеновича Рибчинського. Мені дуже сподобалось, як він прокоментував таке присвоєння в такому ранньому віці. Він каже: ну, може, Наталю, тобі тільки 27. Да, я вже до тих 27 років була більше 10 років на сцені, професійній, я маю на увазі. Це я не враховую ансамблі, хорові студії і так далі. Але ти це, може, це тобі дали авансом, але ти це відпрацюєш. І оце я з тих пір відпрацьовую це звання. Давайте я зараз пропоную все ж таки переглянути одну з прекрасних робіт і послухати неймовірну пісню. Все для тебе. Коли тебе я загубила, я не знала, хто зламав мої крила. І кожну ніч тебе чекала, я любила, не втрачала віри, гадала, що вистачить сил. Боже, як романтично, красиво. Затишно так стало одразу. Всі і пісні про кохання мої практично. А для кого ви співали? Давайте ще я повинна була почати з подаруночки. Бачите, як потрібно змінювати тему. Все для вас. І для вас, наші дорогі глядачі. Навіть альбом так називається «Все для тебе». Це щоб я була з вами в машині і наш дома на холодильничку. Я хотів би нагадати нашим глядачам, що в нас є офіційна сторінка «Доброго ранку, Україну» в Фейсбук. І отут, до речі, написали наші глядачі на вашу адресу питання. Той образ, який закріпився за вами, образ дівчини весни, не набрид? З усім відомої пісні. Як корабель назвеш, так він і попливе. Титанік невдало назвали. Просто весна назвала. А я назвала дівчину весна. І мені придеться цю дівчину весну, як мінімум. Ну, Нікола, автор музики, композитор, каже: Бучинська, що ти будеш робити 80? Я кажу, що буду робити? Буду на 12-сантиметрових підборах, ще краще навіть виглядати, ніж зараз. Ви навіть знімались для доволі відвертих глянцевих видань. Що вас спонукало? Як ви все ж таки вирішили це зробити? Шоу-бізнес, дітка, знаєте, кажуть. Ну, я не скажу, що це так прямо відверті, це ж не є відверті глянцеві журнали, але відверта, в принципі, фотосесія. Ну, я не люблю вульгарщини. Так. І люблю, коли жінка себе вміє подати. Це можна навіть бути в купальнику, але це настільки буде вишукано і без натяку на якусь вульгарність, то саме, ще раз повторю. От, в тих фотографіях, можливо, якось по-другому розкрилася. Ми просто хотіла показати свою жіночу сторону. Я завжди це кажу на концертах. Дівчата, запам'ятайте, кожна з вас унікальна і неповторна. Ну, другої немає. Любіть себе такою, як ви є. Природа – самий найкращий художник. І не треба себе ні в чому ущемляти, там, особливо критикувати. Да, працювати над собою. Але саме основне – плюс 5, мінус 5.
блиск в очах. Відеоробота, яка називається «Мій ангел», так. Де ви також дуже жіночно, дуже так душевно відкрились. Давайте подивимось, а потім продовжимо розмову. Давайте. Що як сон, все минеться, ти тримай мене міцніше в своїх крилах, в своїх крилах. Тримай мене, мій ангеле, тримай. Не можна запитати, чому саме така тема? Що ви намагались пояснити або ж донести до глядача, говорячи про такий роман? Навіть якщо його описали в пресі курортним романом, наприклад, чи я можу про це говорити курортним романом, я знову ж таки показала в цій роботі жіночність, ніжність і романтизм, романтичне кохання. Як кажуть в народі, ну врешті-решт, ми люди, в нас є очі, і ми маємо право дивитися, захоплюватись і навіть закохуватись. А як же ж? Кимось захоплюватися, це навпаки прекрасно. Це означає, що ти живеш і тобі може щось подобатися. Це додає якихось нових красок. Це абсолютно нічого поганого в тому немає. Я, називаючи кліп, хочу сказати режисера цього кліпу. Інна Грабер. Я чому хочу її відмітити? Тому що вона мене показала в цьому кліпі такою, яка я є. Їй це вдалося. Я зовсім не відчувала ні змученості, ні зажатості. І це тому і видно по відео. Це вперше сталося за 23 роки? Скажу вам чесно так. От мені получилося, я вдячна цій дівчині, Інні. Я думаю, ми ще будемо працювати і працювати, ми ще багато візьмемо робіт. Настільки мені було комфортно і з нею, і повністю з її командою. Ну, рахуйте, я ж ніколи не виходила. Ну, в купальнику я на пляжі виходила, але перед камерами. Перед там знімальною групою ніхто з знімальної групи не виходив, всі були на місці, тому що мені захотілося якось чомусь новому навчитися, чесно кажучи, чомусь новому себе проявити. Я все-таки актриса, артистка, і я нічого поганого, а тут абсолютно все делікатно зроблено. У вас три вищі освіти. Цікаво зрозуміти, що це вам дає в житті, як ви відчуваєте цю саму підтримку, тому що я дуже цікавлюсь цим питанням. Диплом зараз, десь в шухляді лежить, медалька зі школи там десь. Немає в мене медальки зі школи, але я закінчила школу з трьома четвірками. Так. От, ну, я навчалася в дуже потужній гімназії, фізико-математична гімназія, математичний клас. Вокалом займаюся самого, скільки себе пам'ятаю, де я тільки садики, це всі фотографії, я стою співаючи вірші, я була дуже активна, і в дворі концерти ми давали. І я хотіла, звичайно, піти навчатися естрадному вокалу. Так як в Тернополі не було факультету в вищому учбовому закладі, було тільки музично-педагогічна освіта. Цього мені було мало, і я думаю, як мій тато сказав, каже, ти маєш бути співачкою, ти не будеш, іди здобуть людську професію. І поступила я в Тернопільську академію народного господарства. Юридична і економічна освіта. Я хочу зробити так само, бо мої батьки сказали, дві серйозні освіти на стіл, потім роби, що хочеш. Правда? І все воно вийшло. Ну, от бачите, мене так що... одна серйозна освіта. В тому самому вузі, що і Наталі. А, так само. А який факультет? Фінанси, факультет фінансів. А я поступала, до речі, на фінанси, а мене щось перевели на облік і аудит. Але я дуже рада, бо я попала в спецгрупу ревізія і контроль. Так що ревізія і контроль, всім вітання. Фінансово-економічному університеті Наталя також могла себе проявити, тому що там художній самодіяльності приділяють, ох, яку велику увагу, дуже правда? Велика. КВН, я приймала участь в КВН, і була і ведучою, і мені довіряли підраховувати голоси. Представляєте, я буваю чесна, можу бути чесна. Підраховувати голоси мене неможливо підкупити. І в ті самі академії був перший конкурс краси «Міс Академія». Так. Ви представляєте, і я при зрості, я ж не маю вашого зросту, але я маю свій, який я дуже люблю. Прекрасно. 1,68 м, це рост Венери Мілоської, я це вже вичитала, я знаю, що...
Я подала заявку на участь в Міс Академія, і можна так сказати, сам декан, на жаль, вже немає Миколи Івановича Сапачова, але я дуже вдячна, я його пам'ятаю. Це була велика людина. Його любили і люблять, всі продовжують любити. Він сказав: давай, Наталю, ти будеш представляти наш факультет. Ну, давай так, давай, сказали, поїхали. Та їдемо, що беремо штурмом, а що? Такий характер. І, ви знаєте, 5 годин я не замітила, як проминуло, і коли в кінці оголосили Міс Академія, це теж для мене було несподіванка. Але я до цього йшла. Я все рівно десь, ну, як люба жінка, правда? Люба жінка, яка піде на, ну, піде на такий конкурс, вона все рівно десь надіється, що вона його виграє. Тож надіється, вона до цього йде. І я стала першою міс академією нашого народного господарства. Після ефіру зробиш фотографію і будеш пишатись. Я на першому курсі вийшов на сцену, заспівав пісню «Друзі мої». От так от. Так, захищаючи честь факультету на студентській лірі. Золота ліра, чи вона зараз студентська? Студентська ліра. І ми виграли. От так от. Мені зараз сказати, що я співала пісню України. А я чи не обов'язково? Читаємо «Україна» в ваших піснях доволі часто звучить, тим більше. І цікаво зрозуміти, що у вільний час ви можете робити, чим, від чого ви отримуєте задоволення. Більше того, тема України, мені здається, все це було до того, що у вас є особлива колекція вишиванок, ми про це знаємо. Я стараюсь знаходити щось таке цікаве, десь в якихось інших різних місцях купити. У мене є вишиванка, які дуже багато років, коли її купляла, мені на навіть жіночка не могла признатися, ну, стільки вже старе полотно. Я собі уявляю, яка енергетика в цій речі. Вона ж теж має якусь... Ви отримаєте від цього задоволення? Так, мені дуже подобається. Але я люблю... от у мене плаття, я думаю, побачить на фотографіях, вишите бісером, воно важить 10 кілограм. Його вишивали 4 жінки. Так, 4 жіночки його вишивало і... Спасибі. І воно, ну, 10-кілограмове плаття бігати по сцені і носити, але я зовсім цього не відчуваю. Дуже люблю щось таке ексклюзивне. От, так що я люблю свою країну. З чим у вас пов'язаний 2018 рік? Буквально коротко вже на завершення нашої розмови. Чергові відвідини якогось там океану, не знаю, можливо, відпочинок. 2018 рік – це мене дуже великі плани, дуже серйозні плани, над якими ми працюємо вже. Український тур. Зараз записується дуже багато нових пісень, робота в студії, дуже багато і українських пісень, і російськомовних, на російській мові пісень. У мене дуже багато цікавих речей російською мовою. Для мене дуже важливо, коли я підбираю пісню, це зміст, який несе ця пісня. Для мене дуже важливо вірші. Я ніколи не назву в своїй пісні, що текст моєї пісні написав такий-то. Ні, вірші до пісні написав поет. Ну, це має бути вірш спеціальний. Хай він буде пісенний, хай він буде який, як це по-різному можна називати. Тому ми плануємо український тур, ми плануємо зйомки кліпу, нова програма, абсолютно. Нова програма, нова хореографія, нові костюми, ну, все як положено. Але хочеться зробити щось таке цікаве. І саме головне на сцені бути з собою, підібрати до себе. Бо я, можна теж мені літати, там, стрибати, перевертатися. Як це буде? Може, гарно вийде? Почекайте, попробуємо. Ми чекаємо. Ми чекаємо, бажаємо вам у цьому успіхів. Спасибі. І дійсно будемо сподіватися, що все вийде саме так, як ви запланували. І все буде добре. З великою вірою в себе, з величезною, хто би що не говорив, у вас все вийде і завжди. Дякуємо за розмову. Дякуємо. Тернополю передаємо привіт. Великий. Вам і Львову, успіхів. І всім містам України доброго ранку бажаємо. І дякуємо, що ви з нами.